нас были спасатели, которые рассказывали нам об опасности последствий войны и какое зло несут взрывчатые вещества. Урок был очень полезным и познавательным. Было интересно общаться и узнать много нового. Ми дуже дякуємо за вашу просвітницьку роботу, за цікаву інформацію. Вона дуже корисна, оскільки діти цього віку, вони дуже допитливі і іноді це може спрацювати не на їх користь. Сьогодні ми дізналися про те, як можна знайти і як убезпечитися від тих знахідок, які залишають, які можуть бути вибухонебезпечні, і як діяти у подібних ситуаціях. Діти були дуже зацікавлені, задавали питання, і я думаю, що це для них повчальна та корисна інформація.